Міністерство реінтеграції запевняє, що кошти на план повернення Криму будуть, але точково, тобто на кілька конкретних дій плану деокупації, які вже визначені. Про це заявив заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ігор Яременко. Цитата: «Основна частина заходів буде фінансуватися в рамках діючих бюджетів, але є як мінімум три заходи, які будуть фінансуватися додатково», – сказав він. Один з таких заходів, наприклад, будівництво постів для моніторингу екологічної ситуації на адмінкордоні з Кримом, уточнив Яременко. Але водночас тим він відмовився назвати обсяг необхідного фінансування, але зазначив, що ця цифра вже прорахована. Тим часом чинне керівництво кримського представництва визнає, що гроші на виконання урядових доручень державні органи поки що будуть вишукувати зі своїх бюджетів. Далі на цю тему будемо спілкуватися з політологом-міжнародником Володимиром Волею. Він долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, я вас вітаю. Доброго здоров'я. Так, дякую, що приєдналися. Ну, давайте розбиратися ось у цих заходах, у цих грошах. На що, власне, вони будуть спрямовані? Я так розумію, тут певно, що мова йде про документацію. Я не знаю, на що конкретно там закладені витрати в міністерстві, але припускаючи, так би мовити, з досвіду своєї роботи в органах державної влади можу говорити, що, ну і як політолог, до речі, теж розуміючи, що таке деокупація і що можна робити на цьому плані, на цьому етапі, то можна говорити, що поки що йдеться дійсно, можливо, про фінансування якихось таких технічних моніторингових засобів, да, про що, власне, сказав заступник міністра тимчасово окупованих територій. Ну і крім того, якщо виходити з того, що деокупація можлива лише в тому випадку, якщо Росію якось вдасться змусити піти з Кримського півострова, да, то тут питання, коли це вдасться зробити, коли це відбудеться. Тобто не найближчі 5-10 років точно, принаймні не найближчі 5 років. Тому говорити про те, що можна робити в цьому напрямі, то це дійсно робота над якимись документами, робота з моніторингу ситуації, робота над організацією різноманітних звітів, звернень, конференцій, круглих столів, таке інше. Да? Тобто комплекс заходів, які дозволяють утримувати ситуацію на Кримському півострові у фокусі уваги і документувати ті чи інші речі, які відбуваються на анексованому півострові і навколо нього. Тому так, оцей напрям він теж потребує того, щоб певна кількість людей працювала з певною кількістю напрямів, в тому числі технічних напрямів, це комунікація і це документи. І тому саме, я думаю, якраз йдеться про те, що важко поки сказати про остаточні кошториси, тому що точного фінансового вираження цієї роботи, да, з повернення Криму під контроль української держави не може бути, тому що ми не знаємо, скільки часу це триватиме, і які саме конкретні ситуації, обставини ще нас очікують попереду на цьому шляху. Тому і не може бути остаточного кошторису. Тому, я думаю, йдеться про фінансування поточних якихось потреб у форматі року. Да? От є розуміння, що впродовж цього року планується зробити те-то, те-то і те-то, да? Робиться те-то, те-то, воно потребує стільки коштів. Відповідно, і фінансування з цього розраховується. Тому говорити, що це прям так кошти на план деокупації, швидше ні. На план деокупації як документ, ну, можна, звісно, розрахувати, скільки коштів потрібно на те, щоб попрацювала певна кількість людей. Але знову ж таки, якщо говорити про план деокупації, тут я з одного боку погоджуюсь з тим, що
він і повинен начебто бути бачення, якісь концепції, да? Але разом з тим його не можна виписати, тому що тут головна проблема – це як змусити Росію піти з Кримського півострова. І тут жоден план, жодного плану поки що, як мені здається, не може бути як такого. Так, дуже вам дякую, пане Володимире, за роз'яснення. Спасибі, що долучилися до ефіру лайв-студії «Дені» на 7-му каналі. Володимир Воля, політолог-міжнародник, був з нами відеозв'язком. Говорили про план повернення Криму, точніше, про фінансування від Мінреінтеграції. Там, нагадаю, запевнили, що кошти на план повернення Криму будуть, але точну суму поки що не називають.